Через головний логістичний хаб Запоріжжя щодня проходить від 1,5 до 2 тисяч людей. Там працюють до 70 волонтерів та водії. У найбільшому наметі, де переселенців годують після реєстрації, до сьогодні не налагодили централізоване водопостачання, розповідає волонтер Максим. У нас же ж немає централізованої води підключення. Нам треба там посуду, там ложки, вілки подати. Опять же, руки умитися. Ви представте, цілий день стоять пот. Ну, ми розгружаємо, людей кормимо. Постійно всі мокрі, жарко. Де умитися? Де набрати води? Непристосований намет і для негоди. Під час серпневих злив його неодноразово заливало водою. А ті додаткові намети, що згодом встановили поруч із ним, тричі зривало боровієм, каже Максим. Три рази приїжджали. Встановлюють їх по-новому. Ви можете представити, йде дощ, всі по коліна в воді. Волонтери записують людей, реєструють. Ми тут же їх кормимо, і то всі на головах з цими сумками. Ну, це ужас. Бракує на майданчику і туалетів. Вдень люди користуються розташованими у супермаркеті, що по сусідству. Однак найбільша кількість переселенців приїздить до Запоріжжя ввечері, після його закриття, розповідає волонтер. У санітарному контейнері 4 туалети та 2 душові кабінки. Вони працюють із перебоями, оскільки час від часу ламається насос. Зокрема, у серпні не працював 10 днів. А 8 біотуалетів, що поряд, не здатні обслужити великий потік людей. Тим більше їх нерегулярно прибирають, каже Максим. Стоять біотуалети, в яких, ну, во-первых, і світа нет, а сходить в біотуалет со своим телефоном, его там потерять, сами понимаете. Ну, вот. А тот туалет, который привезли, там 4 кабинки туалета и 3 душевые, ну, представьте, когда идет 2000 человек, ну, очередь как мавзолей, и представьте, какой там запах, и после каждого человека. А когда он не работал эту неделю, то все ходили 8 біотуалетів, 2000 чоловік. Ви почитайте, що це 150 літрів жидкості або, ну, фекалій в кожен туалет. Який там може бути запах? Переселенка Наталія 4 доби добиралася з 3 онуками та невісткою з Херсонської області до Запоріжжя. Приїхали о 6:00 вечора. Каже, в дорозі користувалися вологими серветками, а тут безмежно раділи можливості помити руки водою. Дуже нас зустріли тут хорошо волонтери. Накормили, напоїли, дали ночівлю. Ну, звісно, хочеться, щоб тут побільше було туалетів, душових кабінок, бо дуже в дорозі люди жарко, дітки. Надо, щоб побільше от такого нам. Всі необхідні умови для волонтерів та переселенців у хабі створені, вважає координатор майданчика Олексій Савицький. Зараз на час літнього періоду було влаштовано намет, в якому стоять і кондиціонери, і намагаємося створити всі умови для того, щоб волонтери, які співпрацюють з нами, допомагають людям. Ми намагаємося створити для них умови також такі, щоб їм було зручно. Вони звертаються з питаннями, наприклад, до мене, і ми намагаємося вирішити усі питання, які в них постають. З настанням осінньо-зимових холодів необхідно потурбуватися про тепле приміщення. Потік людей із окупованих територій та місць, де тривають бойові дії, не зменшується, каже Максим. Журналісти Суспільного направили до Запорізької міської ради інформаційний запит щодо санітарних норм у логістичному хабі. Чекаємо на відповідь, про її зміст повідомимо у наступних випусках новин. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.